я вимагаю від НКРЕ, від Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг, від Нафтогазу і від Міністерства енергетики і вугільної промисловості. Поясніть людям, як формується тариф. Звідки взялась ця цифра? 9600 гривень – це реальна вартість сьогодні природного газу, яка встановлена і яку сплачує промисловість. Громадяни України, які споживають газ для опалення, платять 3600 гривень. В тому випадку, якщо обсяг споживання складає до 200 кубічних метрів газу. Це практично 80% населення споживає саме такий обсяг газу. До 200 кубічних метрів платять 3600 гривень. І байки про те, що якщо ви спожили 201 кубічний метр, то ви платите вже не 3600, а 7200, не відповідають дійсності. За 200 кубічних метрів газу людина платить ціну, яка втричі менша від ринкової. Це 3600. Якщо спожили більше, то тільки на той обсяг споживання вищий від 200 кубічних метрів газу йде ринкова ціна. Тому ми при цій реформі підійшли максимально зважено. Як голова уряду я міг би сказати, що це відповідальність незалежного органу НКР, Національної комісії з регулювання енергетики. Я не буду ховатися від реформи енергетичного сектору. Це є спільна позиція, яка підписана в тому числі в нашій програмі реформ з Міжнародним валютним фондом. Людям треба казати правду. 9600 ринок рахується наступним чином. Берете ціну, середню ціну імпортованого природного газу, множиться на курс долара, потім додається рентні платежі, потім додається транспортування, потім множиться на податок на додану вартість. Доволі проста арифметична дія, яку я просто вимагаю, щоб всі підприємства енергетики пояснили людям і показали це на конкретних цифрах. Звідки ви взяли цифру 9600 ринок і 3600 для соціальної норми? Тому міністр енергетики НАК «Нафтогаз України» і по областям. Це всі підприємства «Теплокомуненерго», облгази, керівники обласних державних адміністрацій, керівники районних державних адміністрацій. Від проблем не можна ховатися. Їх вирішувати треба. На це нас призначили у владу. І це наша відповідальність, як влади в цілому. Тим більше не давати можливості спекулювати на таких складних темах, усвідомлюючи про те, що людям зараз дуже складно. І тому наша перемога тільки в правді. В тому, що треба доводити, що кожне рішення прийнято прозоро, правильно. І що це рішення має обґрунтування. І що той, хто не має грошей, той отримує субсидію від держави. А той, хто мав будинок 1500 квадратних метрів і платив по пільговій ціні, він так більше не буде платити. Ну ми не можемо дотувати багатих. І не будемо більше це робити. Ми повинні дотувати бідних, малозабезпечених. В цьому є функція уряду, тому субсидії. Павло Розенко працює активно, я йому персонально дякую за його чітку, зрозумілу позицію. Тільки, Павло, треба, щоб так само, як ви на верхньому рівні, щоб так само у нас працювали всі на місцях. Тому що від деяких голів адміністрацій не дочекаєшся навіть, щоб текст прочитали, який їм дали, по те, що треба зробити по субсидіям. І по формуванню тарифів. Виходьте до людей і говоріть. Вам, товариші, вже втрачати нема що разом зі мною. Ми не маємо права втратити країну. Хтось бореться за владу, я борюсь за Україну і за державу. І за кожного українця. Виходьте, пояснюйте, говоріть.